Всім здорово, народ! З вами, як завжди, ваш контртерорист Ван Геймс. Після ролика про GTA 6 я перечитав сотні коментарів. Реально, моя лічка в Телеграмі та коменти на Ютубі просто вибухнули. Одні звинувачували Rockstar у всесвітній змові, капіталізмі та неповазі до українського ринку. Інші кричали на українських гравців, мовляв, самі винні, нічого не купуєте, от і маєте ось те, що в принципі сталося, а саме відсутність локалізації. Треті взагалі з розумним виглядом писали, що проблема надумана. Вчіть англійську і не партеся. І ось сиджу я, дивлюсь на цей палаючий всесвітній срач і розумію одну просту річ. Ми всі з вами запекло сперечаємося про наслідок, але майже ніхто, абсолютно ніхто в нашому інфопросторі не говорить про реальну першопричину відсутності локалізації. Ми звикли реагувати на такі речі чисто емоційно, як в цьому ролику, наприклад. Я подивився його з середини і, знаєте, автор міг навести якісь приклади більш реальні, але, на жаль, не зміг. Типу, ви собаки, не дали нам мову, ми вас за це будемо ненавидіти. Але великі корпорації не працюють на емоціях. Їм глибоко плювати на наші образи, так само, як і на чиюсь любов. Там панують холодні, безжальні цифри, суха статистика та, звісно, аналітичні таблиці Excel. Тому сьогодні ми вимикаємо режим порожнього крику і ниття і вмикаємо режим глибокого аналізу. Ми розберемо з вами цю тему по кісточках, без популізму і без вигороджування кого-небудь, як робили це в минулому ролику. Ми поговоримо про те, хто насправді вбиває українську локалізацію в топових іграх, скільки коштує перекласти AAA-проєкт на нашу мову, і чому деякі студії роблять це з посмішкою, а інші дивляться на нас як на порожнє місце. І головне, що ми з вами робимо не так, навіть не усвідомлюючи цього. Тебе лайк, підписка і давайте розбиратись. Поїхали. Ролик про GTA 6 відкрив для мене особисто набагато більшу, глибшу і, якщо чесно, досить стрьомну проблему. Тоді я фокусувався на одній конкретній грі від однієї конкретної студії, яка вимагає шалені бабки за свій продукт. Але коли дим від перших емоцій розвіявся, я зрозумів, що Rockstar насправді це просто вершина айсберга. Це просто величезний яскравий приклад, який помітили всі. Але ж справа взагалі не в них. Подивіться навколо, зараз на дворі 2026 рік. Індустрія розвивається космічними темпами, а ми досі з кожним великим релізом граємо в лотерею. Додадуть нашу мову чи не додадуть. Виходить якась велика RPG від умовної Bethesda чи новий шутер від Activision, і вся наша спільнота знову біжить перевіряти сторінку в Steam, ніби це результати розіграшу грін-карти. Ну що це за цирк, народ? Ми радіємо текстовому перекладу в інді-грі так, ніби ми виграли чемпіонат світу з футболу. А коли великий видавець нас ігнорує, ми починаємо черговий флешмоб у Твіттері, у Треці, який найчастіше закінчується нічим. Мені набридло дивитися на це як на поодинокі випадки. Це система. І щоб зрозуміти, чому ця система зламана, нам потрібно вийти за межі однієї гри Vice City і подивитися на весь світовий ігровий бізнес. Бо якщо ми не зрозуміємо правила гри, ми так і будемо стояти під дверима великих видавців і просити субтитри як милостиню. Давайте почнемо з бази, з того аргументу, яким найчастіше кидаються в коментарях на мене і на багатьох україномовних глядачів. Та наш ринок маленький, ми нікому не потрібні, нас, півтори каліки. А тепер увага! Відкриваємо офіційну статистику Steam станом на 2026 рік. І що ми там бачимо? Українська мова вже впевнено закріпилася в топ-15 найпопулярніших мов платформи по всьому світу. Тобто ми обходимо за кількістю користувачів такі європейські країни, як Чехія, Угорщина, Греція, і іноді дихаємо в спину італійцям чи полякам. Наші гравці генерують мільйони годин онлайну. Кількість активних українських акаунтів після 2022 року зросла в рази, тому що стався гігантський культурний сув. Думаєш, у тебе швидка реакція? Тоді доведи це. У Voxel Car Run ти не просто керуєш машиною, ти будуєш міст просто під її колесами. Один промах, 1 секунда запізнення і ти летиш у прірву. Збирай монети, відкривай нові скіни, використовуй турбостарт і бий власні рекорди. Чи вистачить тобі реакції, щоб вижити? Завантажуй Voxel Car Run по посиланню в описі та перевір себе просто зараз. Грає на Android. Завантажуй. Люди масово почали переходити на рідну мову в інтерфейсах, купувати ігри в нашому регіональному магазині та, звісно, відмовлятися від піратства, де це можливо. Виходить, що за кількістю душ ми помітний, жирний шматок пирога на карті Європи. Але чому тоді видавці не біжать з квітами перекладати свої ігри? А тепер починається цирк. Кількість користувачів і кількість реальних прибутків в AAA-сегменті – це дві абсолютно різні речі. Так, у нас багато акаунтів, ми безкоштовно граємо в Dota 2, в Counter-Strike або в CS 2, крутимо онлайн у Brawl Stars на телефонах, але коли справа доходить до купівлі синглової гри за повну ціну, за ті самі 70 чи 100 доларів без регіональних знижок, наша статистика стрімко летить униз. Для міжнародних видавців ми великий ринок за активністю, але все ще дуже скромний
ринок за реальними фінансовими зборами від преміум ігор. Вони бачать наші мільйони гравців, але в графі прибутків від продажу умовного нового релізу за повний прайс вони бачать цифри, які змушують їхніх фінансових аналітиків просто позіхати. І да, цей коментар дійсно був по факту, він казав, реально, всі, хто писали це через те, що у нас багато піратства, насправді я з цим погоджуюсь на 80%. Реально. Статистика, як то кажуть, не бреше. А тепер давайте розберемося, що взагалі таке локалізація і скільки вона коштує, тому що, почитавши коментарі деяких людей, я так зрозумів, що багато хто навіть і не розуміє, про що взагалі мова, коли реально розповідається саме про локалізацію. Багато хто думає, що переклад гри – це посадити 3 студентів, дати їм текстовий файл, відкрити там Google Translate або штучний інтелект по типу ChatGPT або, я не знаю, Грока, і за тиждень усе готово. Геній, ну правда, якби все було так просто. Насправді, локалізація великої AAA гри – це складний, багатоетапний технологічний процес, який коштує купу грошей. По-перше, об'єм тексту. Сучасна масштабна RPG – це від 500 тисяч до 2 мільйонів слів. Це тисячі сторінок діалогів, описів предметів, записок, інтерфейсу. Кожне слово потрібно не просто перекласти, його потрібно адаптувати під контекст, під епоху, під характер персонажа. Після перекладу йде редактура, а потім найважливіше і найдорожче – LQA, тобто мовне тестування. Спеціальні люди мають пройти гру з вашим перекладом і перевірити, чи не вилазить текст за межі екрана, чи правильно відображаються шрифти, чи не переплутано стать персонажа в діалозі через особливості англійського оригіналу. А якщо ми говоримо про озвучення, це взагалі космос. Там бюджети злітають до сотень тисяч і мільйонів доларів, бо треба орендувати студії та наймати десятки акторів. Навіть суто текстова якісна локалізація великої гри обходиться видавцю в солідну суму. І це не одноразова акція. Гру потім патчать, випускають DLC, додають нові квести, і кожен раз перекладачі знову мають повертатися до роботи. Тобто це постійна стаття витрат, яку компанія має закласти у свій бюджет ще до початку розробки. І ось тут виникає логічне питання. Якщо це так складно і дорого, то чому тоді одні студії додають українську, а інші забивають на нас болт? Дивіться, у нас є прекрасні приклади. CD Projekt Red. Просто красавчики взяли і зробили дійсно офіційний переклад для кіберпанку. Чому? Бо в них є регіональне бачення. Вони самі з Польщі, вони розуміють менталітет Східної Європи і бачать у цьому довгострокову інвестицію у лояльність аудиторії. Про GSC Game World або 4A Games я взагалі мовчу. Для них це справа честі та національної ідентичності. Вони роблять це незалежно від того, окупиться це суто фінансово чи ні. Це очевидно. І люди, які в коментарях писали під минулим роликом про це, абсолютно праві. Да, це очевидно. Навіть Ubisoft останнім часом почали додавати українську у свої менші чи більші проєкти, бо у них є великі офіси розробки в Києві та Одесі, які лобіюють це питання всередині компанії. А тепер подивимося на інший табір. Rockstar, Bethesda, Activision – це величезні, неповороткі американські корпорації. У них немає локальних офісів у нашому регіоні, які могли б прийти до керівництва і сказати: «Ей, чуваки, дивіться, там в Україні є крутий ринок, давайте зробимо для них круту мову». Для топ-менеджера в Лос-Анджелесі чи Нью-Йорку весь наш регіон – це просто якась розмита пляма з маркуванням або Східна Європа. Вони керуються застарілими шаблонами. Якщо раніше вони закривали весь цей регіон одним російським перекладом, то зараз, коли ситуація змінилася, вони просто не розуміють, як їм діяти. Їм простіше взагалі нічого не міняти у своїй структурі, ніж запускати нові процеси заради одного ринку, який вони не вважають критично важливим для своїх мільярдних звітів. А тепер давайте заглянемо в святу святих будь-якого бізнесу, в економіку та поняття ROI, тобто повернення інвестицій. Як приймається рішення про додавання нової мови у великій компанії? Сідає фінансовий аналітик, відкриває таблицю і починає рахувати. Локалізація коштувати нам, припустимо, $100,000. Окей. Середня ціна гри в українському стімі з урахуванням регіональних знижок, нехай $30-40, якщо це не GTA 6 з її божевільним прайсом. З кожної копії Valve забирає свої 30% комісії. Потім віднімаємо податки. Видавцю залишається чистими близько $20 з однієї проданої копії. Тепер аналітик ділить $100,000 вартості локалізації на $20 чистого прибутку і отримує цифру 5000 копій. Тобто компанія має продати щонайменше 5000 копій гри в Україні тільки для того, щоб просто відбити витрати на переклад. Не заробити, а вийти в нуль. А тепер найголовніше питання, яке ставить перед собою видавець. Чи продамо ми ці нещасні 5000 копій саме завдяки наявності української мови? Чи ті самі люди все одно купили б гру, просто грали б англійською або іншою доступною мовою, або, наприклад, російською? Якщо аналітика показує, що приріст продажів від наявності локалізації буде мінімальним, то рішення приймається миттєво, мову не додають. Це суто математичне
прагматичний, холодний розрахунок, де немає місця геополітиці чи культурі. Якщо цифри не сходяться, проект закривають. І тут, як то кажуть, просто бізнес. А тепер, народ, тримайтеся міцніше, бо зараз ми поговоримо про речі, які багатьом з вас, дуже сильно не сподобаються. Ми обожнюємо звинувачувати західних видавців, але давайте будемо чесними самі з собою. Частина відповідальності за відсутність локалізації лежить і на нас, на українських гравцях. І це комплексна проблема, де винні не конкретні люди, а старі шкідливі звички нашої спільноти. По-перше, це піратство, звісно ж. Так, зараз воно зменшилося, але досі величезна кількість людей вважає за нормальне скачати AAA-гру з торрента, а потім бігти в коментарі і кричати, чому немає, української. Ви що там, серйозно, чуваки? Ви не заплатили ні гривні, але вимагаєте сервісу преміум класу українську? Це трошки, як то кажуть, лицемірно. І коли я читав коментарі під моїм роликом, я дуже сильно здивувався, коли люди реально писали, що навіть якби додали українську, вони б все рівно б не купили, а вони просто б спіратили гру. Офігеть, чого? По-друге, це купівля ключів на сторонніх сірих майданчиках на кшталт якихось сумнівних сайтів через плеєрів. Я вже купував ключі, недавно був у мене ролик на сайті, де я купував, подивіться його по посиланню в описі, і тут право в кутку підсказка вспливає. Коли ти купуєш такий ключ, видавець у своїй статистиці бачить, що гра була активована десь у глобальному регіоні, або гроші взагалі пішли повз його офіційну касу у нашому сторі. Для системи ти людина-невидимка. Твою покупку не зараховують у потенціал українського ринку. По-третє, це використання інших мов у налаштуваннях Steam чи консолей просто за звичкою. Видавець щитує телеметрію. Якщо у тебе в системі стоїть англійська чи російська мова, бо тобі так зручніше, або ти так звик з дитинства, сервер Rockstar чи EA фіксує: о, ще один англомовний користувач зайшов з території України. Вони бачать, що ми і так чудово споживаємо їхній продукт без будь-яких додаткових витрат з їхнього боку. То навіщо їм напружуватися? Ми самі маскуємо свій попит, роблячи його непомітним для великих радарів корпорацій. І коли люди, звісно, писали про це в коментарях, то, звісно, я погодився максимально сильно. Дійсно, це вирішує. Але давайте не будемо малювати все тільки чорними фарбами. Якщо подивитися на динаміку останніх кількох років, ситуація змінилася просто кардинально. Чому українська мова взагалі почала з'являтися в іграх частіше? Після 2022 року в нашій країні стався безпрецедентний патріотичний та культурний вибух. Спільнота стала неймовірно активною. Згадайте релізи останніх років. Alan Wake 2 отримав чудову локалізацію. Hades 2 вийшов в дочасному доступі з офіційною українською мовою. Купа топових інді-проєктів і навіть великих стратегій тепер мають солов'їну на релізі. Це сталося тому, що видавці побачили: українські геймери — це не просто пасивні споживачі. Це люди, які готові об'єднуватися, писати тисячі петицій, завалювати розробників конструктивними листами і, найголовніше, масово купувати гру в перший день, якщо там є рідна мова. Багато європейських та американських студій пішли нам на зустріч не через чисту математику, а через солідарність та розуміння того, що наш ринок зараз переживає переломний момент в історії. Вони хотіли підтримати нас і в процесі побачили, що ця підтримка повертається до них у вигляді відданої спільноти, яка купує ліцензії, пише позитивні відгуки та, звісно, популяризує їхні ігри. Це доказ того, що стіну ігнорування можна пробити, якщо діяти правильно і системно. А тепер логічне питання для тих, хто думає, що нам потрібен лише один великий прорив. А що якби завтра Rockstar випустили патч і додали в GTA 6 ідеальну українську локалізацію? Чи вирішило б це всі наші проблеми автоматично? Спойлер: ні, взагалі ні. Одна велика гра, навіть якщо це головний хід десятиліття, не здатна змінити системні бізнес-процеси всього світового геймдева. Якщо ми просто купимо одну гру, покажемо там гарні цифри, а потім знову повернемося до піратства чи сірих ключів на інших релізах, нічого не зміниться. Видавці дивляться на ринок в цілому, їм потрібна стабільність і передбачуваність. Вони мають знати, що в Україні існує сформована екосистема геймінгу, де локалізація — це не просто примха для обраних хітів, а обов'язкова, умова для успішного продажу будь-якого продукту. Якщо ми хочемо, щоб українська мова стала стандартом індустрії, нам потрібен не один гучний прецедент, а постійна, щомісячна статистика продажів по всьому спектру ігор. Від маленьких візуальних новел до гігантських симуляторів та екшенів. Тільки тоді великі компанії перестануть сприймати наш переклад як якийсь екзотичний експеримент і почнуть вносити його у свої обов'язкові плани розробки за замовчуванням. Тож досить нити і скиглити. Давайте перейдемо до конкретного прагматичного плану дій. Що ми з вами, як звичайні гравці, можемо зробити прямо зараз, щоб змінити ситуацію без порожніх твіттер-війн та образ? По-перше, купуйте ігри офіційно в нашому регіоні, коли у вас є така фінансова можливість. Кожна легальна гривня в Steam, PlayStation Store чи Xbox Store – це ваш голос за розвиток нашого
ринку. По-друге, змініть мову інтерфейсу на українську всюди, де це можливо. В операційній системі, на консолях, в самому стімі. Нехай серверна статистика видавців просто тріщить від кількості українських користувачів у їхній телеметрії. По-третє, навчіться писати конструктивний фідбек. Замість того, щоб спамити в коментарях розробників фразами типу «Де мова собаки, блін?», пишіть ввічливі, аргументовані запити на форумах Steam та в їхню техпідтримку. Показуйте їхні цифри, кажіть, що спільнота чекає і готова підтримати проект фінансово. По-четверте, підтримуйте тих, хто вже зробив крок вам назустріч. Якщо гра вийшла з українською локалізацією, купіть її, залиште позитивний відгук, розкажіть про неї друзям. Видавці мають бачити чіткий зв'язок. Є мова, є високі продажі та любов аудиторії. І останнє, популяризуйте українськомовний контент. Дивіться стрімерів, які грають з нашими локалізаціями. Пишіть огляди рідною мовою, знімайте ролики. Ми самі маємо створити таке середовище, яке жодна велика компанія просто не зможе проігнорувати через його масштаб та активність. Я вірю, що у нашому геймінгу є велике круте майбутнє. Ми з вами зараз проходимо той самий шлях, який у свого часу проходили інші великі країни. Згадайте історію розвитку ігрових ринків у Польщі, Туреччині чи Бразилії. На початку 2000-х років там так само процвітало тотальне піратство. Великі видавці взагалі не знали про їхнє існування, а гравці були змушені грати англійською чи німецькою мовами. Але крок за кроком спільнота в цих країнах дорослішала, ринки ставали цивілізованими, люди почали купувати ліцензії, а локальні ентузіасти створювали свої студії перекладу. І що ми бачимо сьогодні? Зараз жоден великий AAA проект навіть уявити неможливо без польської чи португальської локалізації на релізі. Вони вибороли це право своєю поведінкою, своєю культурою споживання та своїми грошима. Україна має всі шанси повторити цей успіх і стати повноцінним, авторитетним ігровим ринком тір 2 рівня в Європі. У нас є шалений потенціал, у нас є неймовірно талановиті люди і є величезне бажання грати рідною мовою. Це тривалий процес. Він не завершиться за 1 чи 2 дні чи рік, але кожен наш правильний крок наближає нас до моменту, коли великі компанії будуть сприймати українську локалізацію не як свято чи виняток, а як звичайний закономірний стандарт індустрії. Мені дуже хочеться жити у світі, де поява української локалізації у великій грі не буде сприйматися як якесь неймовірне диво, національне свято чи результат виснажливої війни в соцмережах. Я хочу, щоб це було звичайною буденною нормою, але ми маємо тверезо розуміти, ця норма не впаде нам на голову з неба просто так. Це залежить в рівній мірі і від бізнес-рішень великих студій, і від нашої з вами щоденної поведінки як покупців та користувачів, бо справжня повага до ринку з боку світових гігантів народжується не з гучних заяв, не з пафосних гасел і не з агресивних коментарів. Вона народжується з реальних цифр, з нашої фінансової підтримки тих, хто нас поважає, та з нашої власної геймерської гідності. Це відео є логічним продовженням мого попереднього ролика про GTA 6. Тоді ми побачили проблему на поверхні, а сьогодні ми заглянули в її саму суть, в її економічне серце. І я сподіваюся, що кожен з вас зробить з цього правильні, дорослі висновки. Дякую, що додивилися це велике відео до кінця. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть свої думки в коментарях взагалі, що ви думаєте. Я думаю, обговорення під цим роликом буде так само гарячим. Я прям вам обіцяю, як і в минулому ролику. І пишіть, що взагалі думаєте про піратство. Нормальна ця тема чи ненормальна. Грайте в хороші ігри, поважайте себе, підтримуйте наше і, звісно, підтримуйте і потребуйте того, що мають потребувати обичні люди з нашого регіону. З вами був ваш контртерорист One Games. До нових зустрічей, народ, і побачимось дуже-дуже скоро в нових відосах. Па-па!